А ОМЕЗ? Печія повертається знову? На відміну від антацидів, ОМЕЗ зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМЕЗ – тривала допомога від печії. Соловьев разнес Путина. Поэтому нам можно срать на голову, а мы будем говорить, что это, дерьмо? Призовая игра. Тынц. Российский генерал закликав россиян запастися памперсами на випадок ядерной войны. В советское время видел, в помине не было, а сегодня это есть необходимость, например, заложить их на хранение. А бункер неофіційно все, хвороба Путина прогресує. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт саме завдяки вашій підтримці. Соловйов зірвався і розніс Путіна. Матушку Росію постійно ображають, а він ніяк не відповідає. А ще пропагандюга злий на кожного росіянина, бо вони вже не просто безвольні раби, а тепер ще й хом'яки. Поэтому нам можна срать на голову, а ми будемо говорити, що це, дерьмо? Призова ігра, тынц. Може, хватить уже бути хомячками? Ну, по-перше, ви це лайно навіть не помітите, бо це ж ваше природнє середовище проживання. А по-друге, якщо ви думаєте, що ця скрєпна лайка – наслідок бавовни по всій Росії, то ні. Не лише це. Рудольфович досі переживає, що не зможе на Мерседесі їздити, за кермо рідної Лади, ой, як не хоче. Нам зараз просто в лицо плюють. Всі ці нацистські компанії, німецькі автомобільні концерни – Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen объявляют своими врагами русский народ. Мы отключили. Для чего? Чтобы вы, русские, погибали в автомобильных катастрофах. То есть нас можно санкциями наотмашь по мордасам. Хлобысь! А мы нет. Мы нет. Мы не можем. Якщо санкції бісять, то хучіше відключайте ваші лади від обслуговування по всій Європі. Там хоч посміються від душі. А ви, рашисти, радійте, нарешті хоч цей вентилятор з екскрементами і вашу сторону почав дути. Росіяни, запасайтеся памперсами, так вічно п'яний генерал-депутат Гурульов наказав. Наразі нові реалії, нові методички про підготовку до ядерної війни. Так, вам не почулося. Пропагандюги понапридумували собі, що ми з F-16 будемо ядерну зброю на них кидати, і байдуже, що у нас її навіть нема. Ми розуміємо, що необхідно. Правда, номенклатура змінюється, тому що елементарні речі є. Там, ну, хто дитячі памперси там в совєтське час бачив, в пам'яті не було, а сьогодні це є необхідність, наприклад, заложити їх на хранення. Ну, в принципі, ми погоджуємося. Навіщо рашистам ліки, їжа, одяг? Все одно тільки памперси і знадобляться. Але де ж їм їх взяти, Гурульов? Раша не те, що памперси не навчилась виготовляти, а навіть шкарпетки пошити не може. Вся кремлівська верхівка ненавидить своїх же окупантів і дуже шкодує, що деякі з них виживають. Та тепер питання вирішене. В госпіталь до 300 путіністів відправлятимуть біологічно-бояришникову алкозброю у вигляді головного позорицька рашистів. Із забійним концертом до Донецька відправили непросихаючого Лєпса і головного парафіянина руського міра Пушиліна. Жалоба? Нет. Комментам по персоналу? Нет, здесь вообще все замечательно. Все, ну, дай бог. Все прекрасно. Насколько может быть замечательно в больнице было? Спасибо, ребят, поправляйтесь, пожалуйста. Люди всегда встречают хорошо, люди всегда провожают хорошо, самое главное. Поэтому не зря топчем землю. Та ні, от ти якраз марно її топчеш. Тим паче чужу землю, але не переживай, ми тебе хоч зустрічати і не хочемо, але проводжати залюбки. Особливо, коли ти до Кобзона приєднатися вирішиш, свято влаштуємо. А друга армія нас знову розчарувала. От хоч хто-небудь би плюнув цьому фанерному артисту в обличчя і вже б $1000 заробив. А це з вашим курсом величезні гроші. Жах, герої СВО гвалтують своїх же російських жінок і навіть дітей, а росіянам на це начхати. Ось що вони сказали в інтерв'ю. Стоїть ли опасатися тих людей, да, ветеранів, які приходять
из боевых зон боевых действий в чем-то? Возможно, но я не думала об этом. Зачем? Почему? Нет. Наоборот, надо гордиться этим. Я не считаю, что поводы для этого есть. Я думаю, що нет, надо просто относиться к ним як обычным людям. Ну, нам вас не шкода, якщо що. Самі цього захотіли, готуйте жінок, щоб кожна особисто була готова віддячити героям. Поки ще не всі маніяки повернулись. А ветеранам ще зброю залишайте після перетину російського кордону. Та й розпочнеться судна ніч. Але ви навіть і тоді нічого не зрозумієте, ваша нація історично не навчилась мислити наперед. Цей Путін бракований, несіть наступного, бункерний вже зовсім поганий, а хвороба прогресує занадто швидко. Він вже навіть не може згадати, на якій руці носить годинник. Кажуть, у Гітлера так само кінець наближався. Хоча для Путіна, напевно, за честь закінчити так само, як і кумир. От тільки не сильно квапся та не забирай в нас можливість тебе в браслетиках, розгулюючим по Гаагському суду, побачити. Вся Раша під великою загрозою, люди почали говорити правду. Як то кажуть, що у тверезого у голові, то у п'яного на язиці. У Чебоксарах п'яний мужик у маршрутці розчулився та почав зізнаватись у коханні Україні. Чому наші проти наших б'ються, а? Моя тітка, блин, з України. Я люблю Україну, я люблю всіх людей, які там живуть. Та, убила мене за це. По старовинній російській традиції мужика впіймали та змусили просити вибачення. Та так швидко проводили свою операцію і затримання, що навіть забули винуватцю розповісти перед ким, а головне, за що він вибачається. Від всього серця пройшов звинення за свої слова, за своє поведення в маршрутці. Ну хоч би текст йому написали, або пісеньку про Васильовича змусили б заспівати, вже зовсім там облінилися. На болотах продовжують готувати нових бійців. Зараз вам покажемо кадри тієї підготовки. Занадто вразливих просимо відійти від екранів. Ексклюзивні кадри, мам. Коротше, от ця квартира Паші. Ну, її зараз знімають. У чоловіка... Головне, що глядачі у захваті. Ну а що ще рашистам робити, коли ані на форму, ані на снаряди грошей вже і немає? Наступного разу тільки вікна повище вибирайте. Бо з такої висоти є шанс, що на СВО вас все-таки відправлять. Грузини вже півтора роки борються з російською пліснявою, але вигнати її з країни важче, ніж здається. І добре, якби росіяни сиділи б і мовчали тихесенько, але ж ні. Тому і отримують гарного прочухана. Вуличні музиканти забули, що вони у гостях і вийшли з гітаркою поспівати свої пісні. В результаті вирушили за крейсером Москва. Ну, хлопці, зате ви вперше оплески почули, а так би і не здогадувались, як вони звучать. На що з самого початку розраховували незрозуміло, але результат від грузинів завжди яскравий. Росії кінець, їхній десант вже на пузі. Справжніх десантників Шойгу вже перемолов в Україні. А молодняк, який набрали, ви ж бачите, що витворяє. У Білгородській області юний десантник волочиться по асфальту на пузі за своїм же парашутом. Так-так, це наслідки вже річної часткової мобілізації на Раші. Хоч хто-небудь би пояснив цим чмобікам, що парашути у небі треба відкривати. Та головне ж не підготовка, а підтримка від громадян, а вона, судячи з коментаря, у вас блискуча. Ото люди вірять у вас. А у нас на сьогодні все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.